до 70 років були під комуністичною владою, і от ця комуністична зараза, вона як-то для кримських татар вона не подействує. Тому що в основному вони своє мировоззрение получали від сім'ї. А сім'ї ще говорилось так, як воно є. Я пам'ятаю, коли в 53-му році помер, ну, краще подох Сталин, вся страна плакала. На взрыв, я помню, прийшов в школу, я обратив увагу на те, що тільки кримські татари не плачуть, вже пересміюються. А потім у нас такой був Ришат Бекмамбетов, прибіжав і говорить: ребята, треба плакати. Якщо не будемо плакати, у нас будуть проблеми у нас или у наших родных. Я вот принес луку, давайте потрем и поплачем. Ну, там потерять не пришлось, вот тут линейка, все.